Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України. Ми з Півдня Одеської області. Я з Кульниченко Анжела. Продовжую далі працювати сьогодні. Як бачите, вже від снігу сліда не залишилось. Все розтало ще вчора до обіду. Буду переносити сьогодні цю купу дров. Вивільняти тут це місце. І хочу зрізати ці всі комиші, що тут ростуть на цій ділянці, щоб я більше бачила рівень землі, де вище, де нижче, щоб можна було порівняти. Будемо зараз працювати. На дворі холодно, сиро, але робити можна. О, помічник ти! Що б ми робили без тебе, так? Бачите, ми вже тут цю купу гілляк чоловік перерубав, що можливо було. Це гілки залишились, будемо перебивати потім, вже як він приїде. Залишилося ще трошки перерубати, а то все будемо перебивати. І все згорить у піці, так ми догріваємось, тому що світло не завжди опалення працює, так ми топимо пічку. Ну, це не так важливо. Сьогодні у нас свято. Свято наших Збройних сил України. Хочеться їм побажати міцного здоров'я, тому що зараз вони воюють, там холодно в них. Не так, як у нас. Тому бажаємо їм здоров'я. Віримо в нашу перемогу. І тільки так. А ми, як можемо, підтримуємо. Десь висилаємо кошти на допомогу, тільки можливо десь 300 гривень, десь 500, десь 200, по мірі можливості, але допомагаємо і не скиглимо, тому що треба все витримати, ми це витримаємо і дочекаємось перемоги. Ну, поки відключаюся і починаю працювати. Ну що, зрізала я всі міскантуси, до речі, ріантус. Я зрізала палки ці, з китицями залишила, може десь пригодяться так щось підв'язати. А листя, я вже коли продала ріантус весни, то я попереджувала, що, бачите, видно, він такий мохнатий. І в нього оці такі мохнинки. Не дуже колючі. Знаєте, таке щось схоже з опунцією. Я от навіть в рукавичках набралася цих колючок. Ось. Таких. І отут от мене все ось коле. Тому що прийшов. Що? Помічник наш. Тому що колиться, добре колиться. Хоч бери вже, викидують ці рукавички. Так що за ріантусом будьте обережні. Так, ну тут що, треба прибрати траву зелену, суху. Трошки, я сказала, тут землі трошки наберу. Приготую на зиму, щось може буду саджати. Тут вона така добра. Ну ось залишилась купа глини. Купа глини, треба її всю звідси прибрати, тому що тут така, виходить, гора. Прибрала тут ось шифер знову. Бачите, як свині йшли? Одна сітка. Зараз покажу. Одна сітка. Ось бачите, зверху. А це ось друга ось. Теж ось ще одна. Бачите, позаду там одна і тут друга. Гляньте, дві сітки прорвали. Значить, це паутиня було. Це коли вони тут тікали, ми за ними ганялися, то вони тут бігали всюди. Ось хочу показати тут те, що ви бачите тут. Попроривали все, йшли як танки. Хрукають вони вже. До речі, тут же
На городі сходить часничок. У нас ось до. Бачите, зеленіє. Ні, це цибулька. Це цибулька, а часничок там далі. Ну, теж там зеленіє, он є, видно. Вже всходить, всходить так добре, всходить видно. Вон, вилазить, вилазить, вже бачите, зеленіє. Зараз йде потепління, як обіцяють, то думаю, що зійде на зиму добре цибулька і часничок. Ну от, треба тут прибирати, треба. Зараз вигрібу все сміття, все листя, всю траву, все бадиля. Не знаю, чи почну сьогодні щось видати, чи ні, бо ще тут поки це все повигрібаю, доведу до ладу, щоб було гарненько, чистенько, щоб можна було потім тільки копати. Треба буде вирівняти землю, тут зрізала спеціально, щоб було видно, тому що тут йде трошки на уклін. Справа вище, а туди вліво йде нижче і нижче. Ну вже цей куток так і буде, вже тут воно так, він весь так і йде вище, так. Вже буде вище, буде. Будемо рівняти по дорозі вже. Як стежка йде, будемо рівняти по стежці. Так, ну от поки тут приберу, доведу такого до чоловічського віду, а потім доведеться там далі воно те прибирати, ну то вже далі буде. Треба там городитися, тому що вже все падає, все прогнило, все поламалося. Треба буде рівняти. Ну тут, бачите, вже який кусок ось це я довела до ладу. Тут трошки вивезла, залишилось трошки і буду прибирати, що робити. Не сидіти ж в хаті просто так, дивитись якесь кіно. Будемо прибирати. Ну, поки так, потім приберу, покажу, як буде все гарненько. О, ну, ти все на сьогодні. Вигрібала все вручну, тому що тут ще багато на цій глині всякого каміння, целофанок, склянок. Тому грибла все вручну. Фу, так можна горбатою стати цілий день на карачках. Зігнута. Моросить така мрячка. Мокро, сиро. Але прибрала, бачите, вже чистенько. Сміття немає такого, що гниє. Так що вже буде легше. Там приберу землю і можна буде возити глину починати. Фух. Вже так більш-менш на щось схоже. Так, ну все на сьогодні. Я казала, сьогодні 6 грудня. Свято наших солдатиків. Фу, заморилася страшне. Бажаю нашим Збройним силам, щоб завжди в них було здоров'я, щоб завжди була удача, щоб вони цілялися у цих клятих москалів і попадали без жодного промаху. Щоб всі повернулися додому живими. Вітаю всіх наших солдатиків зі святом їхнім. Хай їм Бог допомагає і береже ангел-охоронець. А ми будемо старатися зі своєї сторони, як можемо. Все буде Україна. Ой. І смерть клятим ворогам. Все, пока.